В Киеве прошло очередное заседание по делу экс-депутата Крымского парламента Василия Ганыша. Его обвиняют в государственной измене. Сегодня рассмотрели доказательства обвинения и заслушали аргументы защиты. Подробнее в сюжете. Заседание суда началось с рассмотрения интернет-изданий. Кроме того, представители прокуратуры предоставили доказательства вины Ганыша в государственной измене. Их собрали следователи. Вот проект решения о регистрации Василия Ганыша на выборы в городской совет Феодосии. Посиланням на вказаному сайті міститься проєкт рішення про реєстрацію Ганыша Василя Васильовича, нашого обвинуваченого кандидатом депутата Російської міської ради. Для адвоката Ганыша Андрея Руденко это не доказательство. Вона не породжує правових наслідків, тому його не можна вважати документом, а відповідно і доказом по справі, що в виборчому законодавстві має бути саме публікація і протокол з мокрими печатками і підписами. Оскільки це офіційний сайт Російської Федерації, нам написано інтернет-видання, де ми тільки що продивилися його походження і вважаю, що це є документом на електронній носіїв інформації. Все, що розміщується на сайті ЦВК України, ми можемо вважати, що не є документами. Кидати не можуть печатки. Всі знаємо, що територія Криму є окупована, надати можливість таких документів слідства, на жаль, немає. А это уже список кандидатов, которые баллотируются в городской совет Феодосии. Среди них обвиняемый. Як ми бачимо, на вказаному сайті він відображений як самовисуванець і висвічен статус зареєстрований. Защита настаивает. Ганыш занимал проукраинскую позицию. Показывают видео, по их словам, подтверждающие его патриотизм. А также Ганыша, людей, которые предали наш город, чтобы не ушли в отставку. Василия Ганыша задержали в прошлом году, 28 апреля, при въезде из Крыма на материк. Бывший депутат был взят под стражу, так как находился в розыске. Его обвиняют в государственной измене. Эльвина Сидбулаева, Ислам Пенка, Заман, АТР.